Доброго ранку, у студії Дана В'юн. Бюджетну мапу Рівного презентували у відкритому офісі «Простір». Платформа «Інфолайт» вказала там об'єкти, на які торік витратили кошти з міської скарбниці. Зокрема, зазначено вартість, обсяг та виконавців робіт. Мапа базується на даних, які 5 управлінь Рівненської міської ради надали у відповідь на депутатські запити. Презентована бюджетна мапа дозволяє шукати об'єкти за адресою, а також сортувати їх за типом. Ми поставили перед собою мету показати платникам податків, рівнянам, куди відповідно йдуть кошти їхні, які вони сплачують до бюджету на капітальні видатки, тобто на ремонти, на нове будівництво. Сьогодні відбудеться судове засідання у справі про умисний підпал автомобіля колишнього голови Рівненської облдержадміністрації Миколи Сороки. Нагадаємо, у лютому 2017 року вночі у дворі житлового будинку на околиці Рівного згорів автомобіль «Мерседес». Підозру у цьому злочині, за інформацією прокуратури області, оголошено 24-річному жителю області. Ми слідкуємо за цією справою і перші подробиці дивіться у нашому випуску о 13:30. У Березному сталася смертельна аварія. У понеділок о пів на п'яту ранку до поліції надійшло повідомлення, що на вулиці Андріївській невідомий водій збив велосипедистку та поїхав далі. Від отриманих травм 45-річна місцева жителька загинула на місці події. Поліцейські розпочали пошуки кермувальника. Винуватцем ДТП виявився 19-річний житель Березного. Автомобіль «Опель Мовано» вилучили та доставили на територію відділення поліції. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії, зокрема проводяться освідування водія та вирішується питання про затримання його в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Портрети добровольців на війні. Виставку харківського художника та бійця добровольчого батальйону Сергія Пущенка презентували у Рівному. Упродовж останніх 2 років митець написав з натури 110 портретів. Частину олівцем, іншу частину олією. Усі свої роботи Сергій Пущенко зібрав воєдино і видав у фотоальбомі. Перебуваючи з батальйоном з травня 15-го року по сьогоднішній день створена велика, вважаю, історична праця. На звороті кожного полотна бійці-добровольці написали мотивації до життя, до дії, до боротьби. В майбутньому будуть добровольчий рух бачити через ці висловлювання мотивації до життя та боротьби наших бійців. Є дуже багато людей, які не зображені на портретах, але вони у нас в думках, в душах. Вони, це можна сказати, це за ним ще має бути 100. За ним ще має бути 100, за кожним. Чемпіонат України з боксу серед жінок вперше відбудеться у Рівному. Змагання триватимуть у приміщенні міського палацу культури «Текстильник» із 6 по 11 лютого. Для цього на тамтешній сцені встановлять боксерський ринг. Участь у чемпіонаті візьмуть 310 спортсменок. За медалі вони змагатимуться у 4 вікових категоріях. Команду нашої області представлятимуть 20 боксерок. За підсумком змагань сформують збірну України, яка захищатиме честь держави на чемпіонатах Європи та світу. В Рівному, тому що у нас непогана, досить непогана жіноча команда, в всіх вікових групах і дорослі майстри спорту міжнародного класу. Це Крупенія Іванка, Катерина Шамбер, Олександр Маливанець і ще інші у нас дівчата є. Такий взагалі чемпіонат України вперше, тому що підключили сюди 4-ту вікову групу наймолодшу. Це 2004-2005 рік народження. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться менше, ніж за півгодини.